Тетяна Гервасіва, бібліотекар за фахом і за покликанням. Більше 10 років працює в Миколаївській обласній бібліотеці для юнацтва. Щаслива, що її професія пов'язана з книгами і читанням, без якого не уявляє свого життя. Із улюбленого твори Джейн Остін. Так, доброго ранку вам. Доброго вітаємо ранку. Наші ранкові студії. Отже, сьогодні маємо, я так розумію, 5 таких примірничків, які от дуже рекомендовано почитати ввечері, щоб розважитись. Тож зараз не буду багато говорити, одразу вам передаю слово, щоб ми встигли всі розглянути, щоб наші глядачі зрозуміли, що краще взяти в бібліотеці для того, щоб провести свій вечір. Тож прошу вам слово. Ну що ж, дякую. Почнемо з читання для найменшеньких. Угу. Ця книга відомого українського письменника Сашка Дерманського зачарувала мене як читача, як маму своєю назвою. Жменька тепла для мами. Мені здається, це так мило. Класно. І так тепло. І я взяла цю книжку, і сьогодні її рекомендую для тих, хто іще не вміє читати, кому читають. Мами, тетусі, бабусі, або хто тільки робить свої перші кроки читацькі. Угу. Ця книжечка для наймолодших. Вона дуже цікава, дуже тепла, я б сказала. В ній йдеться про те, що на одне місто, скажімо так, впала зима. І зима ця триває вже дуже довго. І навіть найстаріші люди не пам'ятають того часу, коли було сонечко, було тепло. Mm-hmm. І ось маленька дівчинка, саме маленька дівчинка, на неї покладена місія повернути сонечко і тепло. І вона це робить. Як вона це робить, хто їй і що їй допомагає, і що, власне, може припинити зиму, зиму навкруги і зиму в нашому серці, це йдеться в цій чудовій книжечці. Я хочу сказати, що вона дуже гарно проілюстрована, угу, як для маля. Тобто з сітками так можна так, буде розглянути? Дуже великі, гарні, угу, такі яскраві ілюстрації. І звертаю увагу на шрифт. Шрифт також великі букви, такі зручні для тих, хто тільки починає читати, для наймолодших. Так що ось, будь ласка, всім чудова книжка Сашка Дерманського. Угу. Тепла, така мила. В ній йдеться про зиму, але в той час в ній таке перечуття тепла і весни. Що вже, наприклад, мені відповідає моєму сьогоднішньому настрою. Слухайте, це дуже круто, так. Така книжечка для тих, хто тільки починає читати, для наймолодших. Угу. Або для мамусь, або татусів, які читають, але вже так, знаєте, попливло ті літери, вже хочеться спати, але вони точно не попливуть, бо вони такі крупний шрифт, я думаю, дуже зручна для читання і для того, щоб класно провести із дитиною вечір. Це я дуже... думаю, пару вечорів це точно буде теплими, затишними, такими по-справжньому сімейними. Так. Наступну книжку, яку я рекомендую, це вже... Мені вже подобається обкладинка. Мені теж вона подобається. Ви знаєте, ця обкладинка, вона взагалі... хочеться одразу її відкрити і читати. Це, угу, книга для тих, для підлітків, я б сказала, для середнього шкільного віку і для тих, хто постарше. Але взагалі я вчора почала читати і не могла відірватися. Я вважаю, що це, знаєте, від нуля і до плюс нескінченності. Хто захоче, той знайде щось цікаве в цій, угу, книжці. Анна Кошинова, відома сучасна українська письменниця і її книга «Комп і компанія». Ця книжка в минулому році виграла престижну літературну українську премію. Uh-huh. Ось, вона була визнана краще в номінації «Дитяча проза». Про що в ній йдеться? Звичайно, в ній йдеться, ну, відповідно до назви, так, про якісь гаджети і про наше сучасне суспільство. Так, у ній йдеться про хлопчика, класичний цифровий абориген, як усі наші сьогоднішні, uh-huh, діти. Хлопчик Владик, який вирос в місті, і його насильно депортували в село на літо. Він, uh-huh, сприймає це як депортацію, як покарання. Він їде влітку в село і вважає, ну що я буду там робити? Це ж просто жах, там немає гаджетів, там немає комп'ютера і там немає його віртуальних друзів. Але що відбувається з Владиком в селі? Він знаходить справжніх друзів, на нього чекають такі неймовірні пригоди, що він забуває і про свої мережі, і про свої програми, і про все, про все. Книга про дитинство, занурюємося наповно, згадуємо все, як у нас було, а ті, у кого ще це все попереду, скажімо так, предвкушаю, так? Uh-huh. Різні цікавинки, приємності. Дуже рекомендую. Також класно проілюстрована книжка, хоча вона для більш дорослого віку, але також є великі
гарні ілюстрації, зручний шрифт, до речі, і книга така дуже приємна і на дотик, і на запах, нова, новісінька, так що хочете читати, звертайтеся до нашої бібліотеки. І це, скажімо так, гарячі новинки. Це ось щойно тільки потрапили до наших фондів. Це круто, дозвольте мені, я подивлюся, так, тому що я пам'ятаю сама, в підлітковому віці найулюбленіші книги – це те, де про нас от написано, де ми себе впізнаємо і там можемо себе знайти, а що ж буде далі, а як же ж далі діяти. Я думаю, оця книжка реально дуже класна для сучасної молоді, тому що треба трохи їх відривати від тої віртуальної реальності і батькам. От, відімкніть їм інтернет, дайте цю книгу, нехай почитають, зрозуміють, що є трошки інше життя, що можна, окрім інтернетних друзів, ще й реальними займатися і відпочивати разом із ними. Дуже крута, думаю, книга. Я б собі взяла таку почитати, бо дійсно і шрифт такий, знаєте, якщо хочеться спати, все одно ви літери побачите. Так. Аналогічно і з першим виданням. Дуже класна книжка. Я вчора дала її прочитати, скажімо так, невеличке тестування. У мене 12-річний, також цифровий абориген росте вдома. І я мою донечку попросила її просто прочитати. Говорю, от скажи мені, будь ласка, свої враження. Вона сказала три слова: сучасно, прикольно, і ще якесь слово я зараз забула. Ну, значить, їй сподобалось. Вона сказала, залиш мені цю книжку, я буду її читати. Я думаю, і інша молодь, так і глядачів теж почитається дуже цікаво. Наступна. Наступна книжка. Це цю книгу я рекомендую для молоді і взагалі для всіх бажаючих, хто хоче просто почитати класне таке тепле читання. Я, власне, як і більшість, я думаю, наших сьогоднішніх глядачів, і ви також, любимо читати про реальні історії. Так? Якщо якась реальна історія покладена в основу книги, то взагалі переймаєшся читанням. Так ось саме тут реальна історія покладена за основу цієї книги. Це також новинка, взагалі гаряча така новинка. Називається «Я завжди писатиму у відповідь. Реальна історія американської дівчинки, яка отримала, їй було, здається, 12 років, також про підлітків, їй було 12 років, вчителька дала завдання написати листа своєму однолітку в будь-яку країну світу. І однокласники Кейтлін, подивіться її ім'я тут, бачите, Кейтлін, так, написала, в основному всі писали в Європу, вона написала для неї дуже таку цікаву і невідому країну, яка називається Зімбабве. Ну, наприклад, для мене також, я знаю, що це в Африці і більше особливо нічого не знаю. Точно так же і Кейтлін. Вона написала, її лист потрапив для хлопця, до хлопця, якого звали Мартін. Ось його ім'я також на обкладинці книжки. Ось, і вони почали листуватися. Листувалися 6 років. Що з цього вийшло? Як це листування вплинуло на Кейтлін і на Мартіна, коли завдяки листам поєдналися два абсолютно різні світи. Світ Сполучених Штатів, світ дівчинки, в якої є все, яка в основному думає про те, що не чому навчитися в школі, а як гарно виглядати. Ну, зазвичай, як всі наші дівчатка. І хлопчик, який мріє про освіту і, власне, якого може врятувати $1. Їхню родину, це від голодної смерті. Взагалі. Абсолютно вірно. І ось вони листуються, вони дружать. Чи зустрінуться вони, чи щось буде з цього листування. Все у цій книжці. Ніяких спойлерів. Дуже цікаво. Мені здається, що вона буде цікава всім. Я почитала на читацьких форумах. Всі відгуки абсолютно позитивні і, я б сказала, схвальні і навіть більше. Всі рекомендують, говорять, що дуже круто, дуже класно. І я прочитала реальну історію цих двох героїв. Вони вирішили про своє листування розповісти, а допомогла їм цьому ось Еліз Велч. Тому що вони, звичайно, не письменники, але вони хотіли, щоб їхня історія була викладена гарно, зрозуміло і так, щоб, знаєте, тронула серця. Тому, власне, ось книжка «Плід шестирічної переписки і допомоги професійного автора». Читайте і насолоджуйтесь. Думаю, і дуже класна книжка для тих, хто, можливо, забув, що таке листування, бо зараз звикли все через інтернет. Я думаю, от прикольно так от знову в це зануритись, от побачити якусь іншу історію і побачити, як це змінює. Я навіть прочитала, як один лист змінив два життя просто. Абсолютно вірно. Так, і давайте ще наступні, бо у нас часу мало, але треба встигнути. Ми дуже швиденько. Мені подобається от вже, так, знаєте, оформлення дуже мені таке теж цікаве. Таке мінімалістичне, таке стильне. Також ця книжка одразу проситься до рук. А тим більше, коли ми поглянемо, хто її автор, це наш улюблений, славнозвісний Том Генкс. Я думаю, що це ім'я знають всі, особливо поціновуючи цікавих кінофільмів, відомий оскароносний актор, режисер, і ось він взявся за перо. Але точніше, він взявся не за перо, а за друкарську машинку.
у Тома Генкса є хобі, він колекціонує друкарські машинки. В нього дуже велика класна колекція вінтажних друкарських машинок. Я думаю, що коли людина, у нього безліч там друкарських машинок, рано чи пізно вона сяде і щось на ній надрукує. Ось він сів і надрукував. Надрукував збірку коротких цікавих оповідань. Ось вони тут всі вміщені в цій книжці. Видавництво «Старого Лева» швидесенько це все переклало українською. Хвалять і переклад, хвалять і, скажімо так, прозу Тома Генкса, тому, будь ласка, читайте. Я, власне, це мій мастрід. Я хочу прочитати. Тобто я так розумію, що об'єм книжки немає лякати, там коротенькі такі, так? Так, от можна це коротка проза. Так, угу. Це оповідання, вони різні, дуже різні. Є сумні, є веселі, різна тематика, взагалі різнопланові. Тому я думаю, що кожне оповідання буде своєрідним сюрпризом. Дуже цікаво читати. Тобто, я думаю, треба взяти теж таку книгу собі і почитати. Так, і остання нас книжка, встигаємо розглянути. І остання книжка, я дуже швиденько. Я вважаю, що зима – це час читати великі книжки. Великі за об'ємом, де багато сторінок. Ось такі, погляньте, тут, здається мені, 600 сторінок. Але коли взимку довгі вечори, у нас є час, ми можемо сміливо братися за таку сімейну сагу. І так, Філіп Майер, американський, знову ж таки, письменник, і його роман «Син» називається. Ця книжка у 2014 році ледь-ледь трішечки не вистачила, щоб отримати Пулітцерівську премію. Це найпрестижніша літературна премія для американських письменників. Ось, Філіп Майер написав сімейну сагу. Тут історія дикого заходу, історія Техасу, і на тлі історії Техасу розповідається про три покоління однієї родини. Наприклад, батько, син і правнучка. І розповідається про те, як кожен з них живе, виживає, бореться за своє життя, досягає того, чого він досягнув. І в тому числі, тут, скажімо так, цю книгу я рекомендую для дорослих читачів, тому що про Дикий Захід, ви розумієте, що історія Дикого Заходу, вона досить жорстока, кривава. Тут є різні, скажімо так, описи, але ж із пісні слів не викинеш, так? Історичне тло. Психологічно треба бути готовим, треба бути читання. Готовим, так. Історичне тло досить цікаве і таке от епічне, я би сказала. Але я думаю, що той, хто наважиться прочитати таку книгу, він не залишиться байдужим до неї і обов'язково оцінить стиль Філіпа Майера і оцінить те, про що в ній йдеться. І що собі візьме. До речі, вона екранізована і вийшов уже серіал, але все-таки рекомендую спочатку читати. Спочатку прочитати, так, всі завжди кажуть, що краще прочитати, потім дивитися, тому що багато моментів, краще познайомитися з оригіналом. Ну що, друзі, маєте ось такі 5 книжок, добірку, з якими можете класно провести вечір, тож не минути час зимовий, не біжіть кудись на холод, краще посидіть вдома, почитайте, зануртесь у це і от насолоджуйтесь цими вечорами. Дякую вам, Тетяна Гервасів, бібліотекарка, була сьогодні у нас в гостях.